Мабуть, у кожного з вас є улюблені джинси, і, можливо, вони з часом стали вам непотрібними або зносились. Тож не викидайте, тому що зараз ви дізнаєтеся, які класні речі можна з них зробити. У нашій студії Оксана Пашкевич, майстриня, і подивіться, що вона принесла. І все це ви просто не уявляєте. Ось такі гарні чоботи, тут одні і другі, і такі сандалі. І все це можна зробити зі старих джинсів, а ще в нагоді можуть стати і хусточки. Тож ми сьогодні зможемо розказати, показати вам, як все це зробити. Оксана, дуже рада бачити вас в нашій студії. І дуже класно, що є такі гарні речі. Ніколи б не здогадалася, що вони зроблені з хусточок або з джинсів старих. І що на вас пошиті власноруч чоботи. Подивіться, як вони гарно і класно виглядають. Просто неймовірно, чесно. От я б в житті здогадалася, що це можна зробити власними руками. Як ви дійшли до таких ідей? І що ж так промайнуло у вашому житті і дійшло до свідомості, щоб можна було все це так класно зробити? Очень много изделий, да, вот джинс мы носим, а потом они просто приходят в негодность. И куда их? На свалку. Да? А здесь вот появилась такая идея, мы распарываем джинсы старые и творим из них сапожки, шлепанцы или сумочки. То есть каждый клиент дает нам вдохновение и просьбы, что бы он хотел. А мы уже, исходя из его пожелания, творим, так сказать. Ничего себе. Мне взагалі здавалося, що це неможливо так рівненько зробити, щоб був колір один однаковий. Ви потім що, фарбуєте їх? Чи як ви обробляєте той джинс старий, який вже зносився, і перетворюєте його на такі нові речі? Є просто джинси вот з потертостями, да? А можна ближче показати? Будь ласка, ми покажемо ближче, щоб люди розуміли, як це виглядає. Джинс з потертостями, да, вот он красивий. Смотрится на изделиях, на сумках, на босоножках. А с узором, с вышивкой мы... Можно я подивлюся? Да, пожалуйста. Просто неймовірна річ. Ви гляньте, який український це... орнамент. Український орнамент на такому синьому тлі. Ось, з джинс в основі. Охайно, просто неймовірно, класно зроблено. І з цього боку є такий гарний замок, який можна розщебати, носити. Така сучасна модель, дуже гарна. Ідея просто супер. І ніколи не скажеш, що це все зроблено власноруч, так? І що тут є такі ідеї взяти джинси старі. Ну, в усіх, мабуть, же є джинси, які вже зносилися. І що, ось так ось можна взяти, принести розпороти, нам. Принести, а, принести нам. До вас, да. А ви вже підкажете, що да. Робити далі. Ага, що би хотілося. Що би хотілося. Ну, ось хочеться, наприклад, от такі от чоботи зробити, так? Ну, тут же все зроблено як? Лекало, все це. Вручную подобрано по меркам, подгонено, да, по меркам ну, заказчика. Тієї людини, яка хоче собі зробити. Да, ну, ось да. Я, наприклад, захотіла вже, так, я хочу зі своїх якихось старих джинсів зробити собі щось нове. А мені треба знати, чи в мене є такі джинси, які підійдуть, чи це не обов'язково. Из любых джинс, вот какие вы бы захотели, да, себе. Из будь-яких можно сделать. Из будь-яких, да. А что потом вы с ними робите? Вы тут как-то их закрепляете, прошиваете? Обязательно это все профессиональное, все ручная работа, оно профессионально склеивается, профессионально прошивается, есть машинки, оборудование. То есть ось оно я. Не тобто... разлезется при первом ну, же я одевании. Бачу, я бачу, что все это очень классно сделано. Ось такие майстри, которые появляются, і все це можуть зробити гарним способом, вони зараз є у нашому місті. Ми зараз знайомимо вас з ними. Подивіться, як всередині це виглядає. Обов'язково треба показати зворотній бік. Бо, знаєте, майстра видно не з обличчя, а зі зворотнього боку завжди. Дивишся, який шов, де там, що там зроблено, як воно там прострочено. Ну, ось тут можна сказати, що зроблено все дуже професійно і гарно. Джинс обробляється перед тем, как начинают с него что-то шить? Обязательно, обязательно. Идет химическая обработка. То есть я в основном беру или секонд-хенда джинсы, да, уже которые
обработанные, или если клиент приносит свои, он реально понимает, что они чистые, что они без всяких там каких-то повреждений, изъянов, да, таких, которые могли бы помешать. И тогда мы начинаем так, ну, творить. Я маю на увазі, чи фарбуються джинсы, чи ні? Чи ось так, в такому все, вигляді, все, все який вот, да, все естественное, все натуральное, то есть сохраняем структуру джинс. То есть бывают просто, которые уже с потертостями джинсы, да, идут, а бывают просто однотонные. Ну так, ну тут же мы бачимо, що тут рівний колір, тут машинна вишивка, все це прострочено, пров'язано і вже зшито з тих частинок, які хочеться потім мати на своїх ніжках. Ось так виглядають такі дуже гарні чоботи. Это, кстати, был family look, мама с дочкой. То есть у них были две пары одинаковых джинсы. Вот на эти сапоги. А еще малесенькие были для доньки, так? Да, супер. Да, да. Уявляете, как можно классно все это сделать. А давайте еще покажем те, что ось тут з'явилися, подивіться, це вже хустки, ну, я не знаю, з хусток можна зробити такі теплі і класні чоботи. Уявляєте собі, взагалі зараз тренд такий існує, і хустки можна носити і зав'язувати їх, і носити як звичайним способом, так само можна доповнити свій образ. У вас є хусточка, яку ви носите, і ви додаєте таке взуття гарне, яскраве, уявляєте, як ви будете виглядати, просто неймовірно. Ну, це все так вишукано і гарно. Ви скажіть, це от ті ідеї, які народжуються, як вони так з'являються? У вас, Оксана, чи Нет. у вас є ще якісь ідейні виконавці? Ні, це все на самом деле заказчики. А можна? А, це а люди можна. Питають таке? Нічого чисто собі. Технічно. Ну, не знаю, да. мене б в голову, наприклад, не таке б не влізло навіть зробити з хустки чоботи. Ну, я собі не уявляю, як можна було так Ви додумати. Ви не представляєте, наскільки у нас талантливі креативні люди. Креативні українці. Ага, українці креативні. Да. Ну, це супер. І мені цікаво просто, як же ж потім ця хусточка в носці буде? Вона, мабуть, розлізеться таки. Декоратив. Це декоративний варіант. То есть это не для повседневных ношений, так сказать, а на выход, на мероприятие на какое-то. Очень часто заказывают танцевальные коллективы на выступления. Тобто да, потанцювали да, да. і там, ну, для танців теж на один-два рази, мабуть, так. Не, они хорошо, в принципе, держатся, если не стирать их. Понятное дело, что это платки и в любом случае должен быть уход. Які м'якесенькі. Ой, дуже гарно вони на дотик так відчуваються. Які всерединці. І тут, не знаю, чи тут є подивитися двійний супінатор, наприклад, як конечно, взагалі тут конечно. Все це робиться? Да, так? Все професіонально собирається, да, со стелькою, з анатомічною, тобто соблюдені всі норми. Оксана, у вас і є варіанти і літнього взуття, так, осіннього, зимового. От те, що на вас зараз, отакі от чоботи, це ж теж не фарбовані джинси да, були? Да, да, не фарбовані, отакі, як вони є, насправді тоже, такі. Теж темний варіант джинс був. Тут мужські джинси дуже великого розміру. Поэтому... На вашу чарівну ніжку якраз вони... Поэтому якраз вийшли ботфорти. То, що нужно. Це ж треба знати, скільки треба пар джинсів використати на одну пару взуття. Ну, тут же більше йде, тому що треба десь взяти ширше, десь розграфити, де буде носочок, де буде п'ятка, як буде по висоті. Тобто ви все це робите спочатку, мабуть, з лекалами, так? Да, все спочатку впишете, розмальовуєте, а потім вже носите. Ну, да. наносите на готовий виріб і вже можете прострочити і зробити вже те, що треба. Готовий вариант. Ну, класс. Як вони вам носяться? Очень комфортно. Здесь колодка просто удобная и как в тапочках. Так підбориш там є. Є підбори? Здесь танкетка, но очень удобная. Все зависит от колодки. Если колодка комфортная и натягивает на эту комфортную колодку, то изделия получаются в носке очень интересные и приятные. Так, ну вони ж м'якенькі. Вони насправді як можуть носитися взимку? Чи достатньо вам тепла? Мы делаем и зимние варианты. Я сейчас сижу на натуральной кожаной подкладке, у меня ботфорты. А мы делаем и на овчине.
Угу. Да, і всерединці є ще теплий овчина. Матеріал, який може зігрівати ваші ніжки. Ну, супер. Оксан, не хочемо пропустити оті гарні літні черевички. Покажіть мені з густочки. Так, давайте ближче подивимось на них. Подивіться, який класний варіант на таку гарну дівочу ніжку. Жіночі чоботи. Це на самом деле був заказ пісенного колектива. Тобто вони всі были в платьях из платков, и вот такие вот у них были сапожки. Какие гарні чоботи. Ось так можно себе прикрашати. Ви бачите, які в нас можуть бути гарні жінки, гарні дівчата. Отак от яскраві, з гарним взуттям, і ще можна і носити. І бачите, навіть незважаючи на те, що це такі сценічні образи, але все одно вони виконані професійно. І подивіться, яка класна колодка тут внизу. І справді такі чоботи будуть видовжувати вашу ніжку і робити вас стрункішими. Ось так це виглядає. Ось спереду ось є відкриті місця для того, щоб ваші пальчики теж було видно, але це дуже добре, бо жінки можуть показати свій педикюр гарний. Да. Так, ось такі яркі чоботи класні теж. З приводу таких хусточок, які є зараз, що ви принесли з собою, ми теж трошки можемо поговорити, бо не лише взуття можна з них зробити, так? Що іще пропонується з хусток? Ну, я вже так бачу, що фантазія ваша просто безмежна, безгранична. Так, безмежна зовсім. І яскраві, і чим яскравіші, мабуть, тим краще може вийти виріб. Да. Що ви ще зробили з хусточок, Оксан? Були і плаття, і костюми, и зимняя одежда, то есть вот шапки, рукавички, варежки, ну, то есть шарфики, сумки. Оксана, ну вы там дизайнер, вот скажите, вы трошки дизайнер взагалі? Я не трошки, я чисто технически пытаюсь собрать заказ и донести, да, там, до клиента возможность, можно сделать это изделие или нет. То есть собираю ну, технически. Для вас же нема ничего неможливого. Тут я теж вже переконалася. Бо можна з хусток зробити. От ви кажете, можна навіть верхній одяг зимовий. Да, да, так от, тобто це те, що он ніколи не робилось. Не дуже практичний, тому що промокає це все-таки ізделіє, да? Вот. Но для виходу, да, вот там вот на ту же... Ну, показати себе, да, так? Да, да, да. церковь, вот Западна Україна дуже часто заказує виход в церковь, вони всі одягаються красиво, всією сім'єю, family look. А ось ми ж можемо показати ті хустинки, які використовуються, да, так? Це да. У вас тут основи, з яких шиються дуже гарні речі. Хустинка обичная, звичайна, да, і на от так шею. Ви можете її придбати де завгодно. Як можна з такої хустинки, ну, от справді, якийсь був час, коли на такі хустинки вже ніхто не звертав уваги. Їх десь складали, там, я не знаю, бабусі тримали, а потім складали і все. І ця хустинка вже нікому не потрібна була. А тут таке перевтілення. Із хустинок можна зробити таку красу. Хустинки – це ідея, яка в світі зародилася, да, і прийшла тоді до вас, так? Да. Тобто ви повторили, можна сказати, трошки той тренд, ну, мається на увазі хустинний тренд. От так. Да, да, да. Який зараз дуже популярний і актуальний. Дизайнери дуже часто використовують елементи декора в своїх ізделіях іменно з платочним принтом, з цвіточним принтом. Так. Ми знаємо, що якийсь був час, коли такі хустки носилися, і наші бабусі, мабуть, чи прабабусі, для кого як, то вони використовували ці хустинки. Чи можна взяти бабусину хустинку, з нею щось зробити? Да, можна. Если она одна, просто изделие какое-то будет небольшое, или это будет элемент декора на что-то таком большом, да, это будет как добавление. То есть мы делаем и комбинацию джинс старых, разрезаем и вставляем элементы платочные, там, допустим, в те же сумки, в те же косметички, это по желанию, в те же клатчи, очень красивые получаются изделия, и они все
единственный, неповторимый, эксклюзивный. Оксана, ну ви заховали там ще кімоно позаду вас. Да, давайте його наостанок таки покажемо, бо дуже вже яскраве це кімоно, і так воно гарно виглядає. А ми його ближче можемо сюди показати? Давайте ж на нього тут подивимось. Справді можна вдома носити ось з таким гарним принтом. Це мені нагадує халат із брилянтової руки. А як же? Уявляєте собі, отак дівчина може собі вдягнути. Зараз такі модні, до речі, дуже. Як вони гарно виглядають. І ось так з хустинок пошити. Скільки їх пішло, хустинок? Здесь 8 платків таких от маленьких, да. 8 маленьких. І не видно навіть, де вони зашиті, як тут вони строчені. Я не знаю, настільки професійно зроблено. Оксана, а давайте ми отак позаду ще покажемо, як це виглядає. Ну, не видно ж, зовсім не видно, де тут є шви навіть, я не знаю. Ми стараємося. Ага. Ну, одним словом, просто ви так дуже постаралися. З любов'ю в кожному стіжку. Ага, ну я трошки помітила. Це якщо вже дуже так придивлятися, але тут навіть листочки повторюють орнамент і ніби продовжуються. Дуже, дуже класно ви зробили це. І ось можна потім защепити усе гарним пасочком. Так? І він повторює низ, повторює ось ту підкладку, яка вже виблискує, так? Вона така атласна, атлас, гарною. Да. І ось так ви будете неповторно яскраво виглядати навіть вдома. Так? Оксана, ви носите такі халати, такі кімоно? Да, тільки у мене не малиновий, а бірюзовий під цвіт моїх глаз. Так, бірюзове кімоно вдома. Да. Тепле, воно ж потім гріє ще. Да. Ага. Платки із шерсті, тому якраз в зимній період. Ну, це дуже добре. І зігріє зараз і вас, Оксана. І ну, ми ще от можемо дуже швидко показати яскраві ті дві хусточки, які біля вас. Отака яскрава зелена, бачите? Це ж сучасні вже хустки виробляють. Це в українські, виробники. Ну, от бачите, які хусточки є, і з них теж можна зробити. Ось із них зроблені, ви знаєте, чоботи ботинки. Мені подобаються більше. От вони як наче поновилися, наче з новим життям ці чоботи з'явилися. Вдохнули, так і є. Так і є. І синя ще хусточка, та яскрава, давайте ще її розглянемо, покажемо. Це велика вже. Ні, це все маленькі, це просто маленькі. Їх кілька. Ага, да. Все, я зрозуміла. Маленькі хусточки. Ось з таких маленьких хусточок можна зробити навіть такий великий виріб, як кімоно, наприклад. Да. Так, яскраві, гарні, ось так це все можна виглядати зовсім з іншим життям. Ну, Оксан, я вам дякую, знаєте, за що? За те, що ви змогли втілити оці ідеї у таких гарних виробах і що ви прикрашаєте наших жінок. Ну, це просто неймовірно. Може, колись дійде справа ще і до чоловіків. Зможете це робити і для чоловіків, але ну, дизайнерський підхід дуже класний. І річ виконана від самого початку до кінця на вищому рівні. Дякую вам, будемо чекати ще у нашій студії і бажаю вам нових ідей і творчих задумів, нехай вони всі здійсняться у вашому житті. А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин. Спасибо.